Майже місяць пройшов з того часу, як встановили обмежувачі руху на вулиці Федорова. Ми вже розповідали про те, коли людині стало погано і через обмежувачі швидка просто не змогла туди заїхати. А для того, аби отримати ключі в ратуші, потрібно витратити щонайменше 20 хвилин. Підприємці, які працюють на цій вулиці, так і не отримали ключі від стовпчиків. Тоді вони нам розповіли, з якими труднощами їм доводиться стикатися. Носимо раз в руках. Ну, а раніше як? Під'їжджались, хліб носять у каравай, руками звідти. А ви що носили? Воду. Скільки носите? По 30 ящиків, по 20. І скільки ходок? По 4, 5, 6, 10. Все в руках. Нам привозять хліб два рази в день, і тепер ми з-за того, що прикрили дорогу, нам приходиться цей хліб носити в руках. Тобто вони зупиняють машину, там залишають, і ми все в руках носимо, закриваємо магазин, тому що ну як? Нас теж не устраивает. Ми з великим проханням, ми просимо вас рішити, покласти автоматичний шлагбаум, дати, є тут охрана, дати тут охранні ключ. Редакція М-Студіо надіслала інформаційний запит до міської влади, у якому просимо надати копії документів, на основі яких були встановлені обмежувачі на вулиці Федорова, а також висновки відповідних служб ДСНС, швидкої медичної допомоги, національної поліції, які погодили монтаж металічних обмежувачів дорожнього руху, а також чи врахували представники міської влади інтереси підприємців, коли встановлювали обмежувачі. Відповідь на запит датована від 5 вересня. До слова, відповіді на запити мають приходити протягом 5 робочих днів. У відповіді йдеться, що обмежувачі встановили, аби уникнути ДТП. І що цікаво, у відповіді є підпис відповідальних від ДСНС та швидкої, датована 21 серпня. Стовпці встановили 18 серпня. Виходить, що служби дали погодження через 3 дні після того, як встановили обмежувачі. Окрім того, 25 серпня ми телефоном зв'язалися з начальником Мукачівського міськрайонного відділу ДСНС. Ось що він прокоментував про погодження. По площі Федорова встановлення стовпчиків ми не погоджували. А з яких причин, не знаєте? Ну, у них, я знаю, там діє спеціальна комісія по встановленню по території міста Мукачева даних стовпчиків, де виходять відповідні служби. Але ну, по площі Федорова ми не погоджувалися. Тобто виходить, що погодження служба ДСНС не надавала. Окрім того, на сайті міської ради у розділі рішення виконкому у загальному доступі рішення виконком від 5 липня за номером 191 під назвою про будівництво не відкривається. Тож чи так все прозоро у питанні обмеження руху? Питання очевидне.